Усі заклади Одещини мусять зачинятися до 22:00, а продаж алкоголю заборонений з 18:00. Це одна з одеських кав'ярень. Адміністраторкою в ній працює Валерія Нестеренко. Розповідає, окрім кави тут можна замовити коктейль або випити вина. Обмежень по часу дотримуються, каже Валерія. Та це вплинуло на графік та формат тематичних вечорів, які проводяться в кав'ярні. Ми влаштовували вечірки з натуральними винами, з коктейлями. От, але зараз це трішки важче робити, тому що продажа алкоголю, тобто до 6 години ми маємо розрахувати всіх, і після 6 ми не можемо надавати. Тому вечірки зараз проходять в такому трішки дивному для мене форматі. Ми починаємо десь там з першої години дня або з другої, і до 6, в принципі, ми маємо вже це все закінчити. Тому, в принципі, це трішки має такий дивний вигляд, як на мене, незвичний скоріше. Але в принципі ми намагаємося якось адаптуватися до реалій війни. В цілому, в принципі, люди все одно йдуть і відпочивають. Зараз кав'ярня працює до 7 години вечора, вихідні довше. Один з постійних відвідувачів – Станіслав Філіпчук. Хлопець розповідає, графік не заважає. Ходив сюди з компанією ще до війни по обіді, а тепер сприймає похід до кав'ярні як спосіб відпочити. Це додає спокою трохи, наче хоча б щось з колишнього життя, якщо можна так це сказати. Воно залишилось, воно працює. Іноді приємно зробити вигляд, що нічого не відбувається, а усе по-старому, і ми просто такі... Вау, кльово, тут весна, тут літо вже. Так, це дуже приємно. Але неприємно потім повертатися у реалії, котрі будуть. Також проводить свій час в кав'ярні і Анастасія Швець. Дівчина каже, їй це допомагає тримати себе в тонусі. Вже місто відроджується, хочеться щось робити, кудись йти, з кимось спілкуватися. І саме в кав'ярнях є можливість це робити. Це спроба зробити життя таким, яким воно було раніше. Тобто ти серед своїх знайомих, в знайомому місці, та утворюється ілюзія, що нічого не змінилося, хоча змінилося досить багато. Розважальні заклади на території Одеси та Одеської області мають закінчувати свою роботу не пізніше 8-10 години вечора, аби їхні співробітники встигали дістатися додому до початку комендантської години, заявив речник Одеської ОВА Сергій Брачук. Заборонено проведення дискотек, святкових заходів, концертів, майстер-класів, банкетів та гучних масових заходів з великим скупченням людей. Заклади мають надавати лише послуги сфери відпочинку, тобто робота ресторанів, басейнів, готелів, надання супутніх оздоровчих послуг. Дмитро Васильєв, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному. Одеса.